Традиція писанкарства на українській землі пішла ще за часів Трипілля. Був час, коли вона призабулася. Та сьогодні все частіше напередодні свята Світлої Пасхи жінки звертаються до майстринь, аби самим навчитися розмальовувати писанки і передати знання своїм діткам. Майстриня Алла Рубан вже п'ятий рік викладає майстер-класи з розфарбовування великодніх яєць. І кожного разу її захоплення процесом розмальовування не має меж. Це настільки захоплююча справа, коли горить вогник, коли оця пахне воском, коли фарбується писаночка. Це дуже-дуже такий процес таємничий. Мені він дуже подобається, і їм багато захоплюється. Ще одна справа, коли яєчко макається в якийсь колір, воно виходить. Ніколи ми не знаємо, що вийде. Ніколи. І виходить настільки цікаві кольори, у всіх різні завжди. На цей раз майстриня показувала дітям, як правильно розлініювати яєчко, як користуватися писачком та як наносити віск на видутки. Для дітей до кінця заняття таємницею залишалося те, як на писанці вийде два кольори. Розфарбовувати, чи їм подобалось. Я не знала, як вийде два цвіта. Мені дуже подобалось, коли я побачила, що у мене два цвіта, голубий і жовтий, мені це дуже подобалось. А ще я не очікувала, що буде такий от глазик. Мені подобалось розрисовувати воском рисунки. Мені це дуже подобалось, тому що я перший раз розрисовувала писанки. Тепер я піду додому, мама мені купить карандаші, я теж буду розрисовувати писанки на Пасху. Для розфарбовування писанок на Чернігівщині зазвичай використовувалися три традиційні кольори. Експерти зазначають, що чорний, білий та червоний кольори обиралися тому, що культурою, яку частіше вирощували на наших землях, був льон, і він нелегко піддавався фарбуванню. Наші чернігівські писанки, вони взагалі добувають частіше за все двохкольорові або трьохкольорові, і там завжди присутні червоний, білий і чорний колір. Якось так у нас і на вишиванках повелося, і повелося так на і писанкарстві також. Майстриня розповіла, що виготовлення писанок в давнину в українській традиції наділялося сакральним значенням. Жінки малювали магічні писанки на розвиток, на добробут і як яйця оберіги. За традицією розпочинали писати писанки з другої половини Великоднього посту, а найбільше їх виготовляли у четвер і п'ятницю перед Пасхою. На Великдень писанки та крашенки освячували у церкві, а потім ними прикрашали оселі.